Вже на завершальному етапі знаходиться ремонт приміщень для вихованців Віршанського дитячого будинку-інтернату. Будівлі, в яких наразі проводять ремонт, раніше належали психіатричній лікарні та не використовувалися останні 30 років, розповів директор Віршанського дитячого будинку-інтернату Богдан Кикена. За його словами, у 2022 році будівлі передали в управління дитячому будинку-інтернату. На наші запити у 2022 році, в травні місяці, рішенням сесії обласної ради, дані 4 будівлі було передано нам. Будівлі – це є власність управління майном власності комунальної області, однак були у використанні і на балансі на той момент діючої обласної психіатричної лікарні «Вільшан». Враховуючи те, що лікарня їх не використовувала десятки років, ми клопотали про те, щоб дані будівлі були передані нам, де б можна зробити, розгрузити трошки наші палати, наші перенавантаження. При виконанні робіт дотримувалися всіх норм, каже підрядник. Головним завданням було створити для вихованців закладу компактний та безбар'єрний простір для проживання. Практично всі роботи виконані. Звертаємо увагу на те, щоб був безбар'єрний доступ до всіх об'єктів, які необхідні. В кімнати, в душ, санвузол, для ігрових кімнат, там, для того, щоб вони використовували все найбільш комфортно для себе і не було перешкод. Ремонт приміщень для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату проводять за підтримки та фінансування благодійного фонду Комітет медичної допомоги в Закарпатті. В іншій будівлі, де ми проходили, це буде школа підтриманого проживання, де буде проживати шестеро наших більш самостійних вихованців старше 18 років, які будуть під супроводом вчитися до самостійного життя, тобто інтегрувати їх потихеньку в суспільство. Ремонтні роботи ці всі фінансує благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Виключно всі, і проєктна документація, і будівництво, і забезпечення матеріальними ресурсами, тобто обладнання відповідне і так далі, і так далі. Зараз будується котельня, щоб ви мали на твердому паливі повністю всі будівлі, автономне опалення. Розпочали ремонтні роботи і на третьому масштабному об'єкті, де буде знаходитися денний стаціонар, каже пан Богдан. Підтримання сімей з дітками, які у важких умовах на період війни і потім далі в такому плані, тобто, скажімо, по сімейних обставинах. Надіємося, що все піде нормально, на наступний рік буде завершений і той комплекс. Наразі у Вільшанському дитячому будинку-інтернаті проживають 187 вихованців, з них 19 – вимушені переселенці. За словами пана Богдана, переселити 24 вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату до відремонтованих приміщень планують до кінця поточного року.